Вітаю, шановні! І це огляд ігор із Steam, демо-версії, точніше, ані самих ігор, а демо-версії ігор, які виходять цьому році або найближчим часом. Тож, даний момент це гра про середньовіччя. Тут ви такий собі Робін Гуд, але з можливістю створити своє власне королівство. За вами також полює закон, ви маєте будувати свої посади. Тут такий елемент стратегії та прокачки. Коротше, та ще й від першого лиця. Тож давайте поглянемо, вона дуже схожа на Манолорд плюс, як ця гра називалася? А, ну Робін Гуд. Теж така недавно тільки вийшла чи виходить, не пам'ятаю. Тож, давайте поглянемо на саму гру. Капець, оце я такий, ти диви, як у житті, а? Один в один. Навіть дві ноздрі такі ж самі. Опа, Порошенко молодий, ти диви. Батько наш Бандера. Стривай. О! Ні. Але схоже на мого знайомого. А жінки тут є? У-у-у. Мама рідна, у середньовіччі жінка. Лідер. Так, оце симпатично. Та й це не... Лице майже однакове. Фактично. Сестри, мабуть. Ну, то така трохи невдоволена. Ну, я її розумію. О, боже мій, які брови. А ця така вже нічого. Та боже мій, та припиніть. Бляха-муха, капець. Та блядь, я не можу стрибати. Давайте щось кудись, куди-небудь. Ні-ні-ні-ні, поверни, стій. Давай, якийсь, чувак, нормальний, тут я бачу, та не тебе. Бляха-муха, ну капець. Та є хто-небудь нормальний у цьому селі? Так, хто? Ну, такий... не дуже... Та бляха-муха. Ну, це наче нічого, але що це за кивання головою? Так. Схоже, я застряг у грі. Все, капець. Важкий етап. Зробити персонажа. Нащо його додавати? Я не знаю, це так... Не смійтесь з мене. О, вже на красунчика схожий. Це ж гал. Вилітий гал. Тільки змінити трохи. А шолом таки з крилишками треба. Опа, а це вже наче козирлюга. Ну, такий. Ну, тож нічого, до речі, прикольно. Ну, це якийсь гусар, я не знаю. Брит, не брит. Давай мені оце. Оце це прикольний. Він схожий на такий стародавнього гала, який ще з римлянами воював. Що там далі? Все? А, ім'я. Давай, Астерікс. Будеш Астеріксом? Хочеш Астеріксом тут? Не хочу. Давай так. Отак. Астерікс. Бляха муха, як це правильно? Воно, здається, не так пишеться. Я не знаю англійську. Вибачте. Астерікс. Можливо, правильно, можливо, ні. Вибачте, я не знаю. Тож, нехай буде такий хлопчик. Are you ready? No. Long ago, the legend of the Bellwright echoed throughout the lands, yet none told the tale as you are about to hear it. In the woods, one fateful day, the royal twins set out for a hunt. Tragedy struck when an errant arrow claimed the life of the young prince. Our hero, a mere child, witnessed this fateful act. But the princess caught sight of our hero in the woods and accused the innocent child of the deed, casting false blame for her brother's demise. Our hero informed their father about the situation, sensing the danger that was to come. The father warned the people of the impending storm. Enraged by his son's death, the king ordered the execution of every child resembling our hero, spurring fear and rebellion among his subjects. Thanks to the father's foresight, a triumphant uprising flourished, safeguarding children's lives. The father,
along with a butcher and a shepherd, emerged as leaders, forging an unbreakable alliance. Yet betrayal tainted their unity, leading to an ambush where the father fell. A stranger saved our hero, whisking them away to the borders of the kingdom. There, they learned of their father's demise and the need for anonymity moving forward. With the alliance shattered, the kingdom entered a dark era. The vengeful king unleashed his fury on his own people, imprisoning and tormenting those who dared to rise against him. Years passed, and upon the king's demise, the princess ascended to the throne. But danger still loomed, and an assassin targeted our hero, finding them in their new life. Defeating the would-be killer, our hero discovered a contract, not naming them as the target, but their father. No longer safe and laden with questions, they embarked on a perilous journey, returning to their origins to unravel the mystery behind the contract. With purpose burning bright within them, our hero began a quest for truth, driven by destiny and bound by a legacy yet to be unveiled. Оце магія, я розумію. Що цікаво, сама гра комп фактично не нагружає, але так довго все прогружається, ви тільки знали. Капець, як воно. Так. А, мені прилагають подивитися історію землі цієї. Так, у мене стоять налаштування на високих, може менше поставити. Ой, а нащо я це натиснув? Села, регіони, світ, їжа. Коротше, все це дуже цікаво. Ага. Але трохи нам зараз не потрібно. Так, стривай. О, наша попустила. А, коротше, гра прогрузила локацію. О, ти боже мій. Оце ФПС. Так. Не знаю. Треба. Ну, давай, поки. Воно якось... Наче дьоргане якесь. Діг, каже. Так, що в мене є? Інвентар. Так, у мене є тряпка. Ще одна тряпка. І тряпична обув. Трібути. Ніяких сил. Так, ну це трохи РПГ. Я так розумію, ми кудись дійдемо, і там почнеться стратегія. По відбудуванню так. А це що таке? Серйозно? О-о-о! Стривай, ти що, камінь собі в карман поклав? П'ять каменів у карман? Чувак, ти себе не бережеш. Нічого, сам такі були гля... Слухай, та ти здоровий тепер, а тобі пахати можна. Опа. Ні, ну так-то виглядає прикольно. Скажемо так, графа нормальна. Ну давай перевіримо. На високому. Я не знаю, не міняти. Так. Motion blur я, можливо, би поставив трохи менше. Давай на середнє. Дистанція, глобальна на візуальні ефекти, соточка. Так. Оте, ну поки нормально. Так, синхронізація є, ну більш нічого тут такого не додаси, до речі. Тут тільки або англійська, або, я не знаю, це якась мова. Яка це? Ой!
Ну, майже нічого не змінилось. Ну, нехай. Так, звуки я не чіпаю, бо мене буде перекрикувати. Я і так погано себе чую, а тут ще в грі маус. Ну, маус норм. Aim, hold, ну нехай, control. О, до речі. Вдарити. Друга кнопка. 1, 2. Ага. Інтерактив. F. Зібрати. Мишка. Слоти під зброю. 3. Швидкий слот 4-5. Ви коли-небудь користувалися 4-5 як швидким слотом? Ось я сумніваюсь. Спринт. Левий shift. Іти. Пригати. Стрибати, точніше. Авторан. О, оце добре. Оце мені подобається. Авторан – це добре. Не треба постійно клавішу вдару. Мене так вдавлено вже. Скоро через стіл пролізе. Так. Мода. Армія. А, це армійський. О, у нас буде своя армія. Це добре. Так. Меню інвентар. Будівля. Атрибути. Карта. До речі, треба глянути. Город. Квести. Так, ну тут реально суміш Стривай, що? Стій, ні. Зберегти. Ну, наче нічого не змінилось. Та що ти... Так, я бігу чи не бігу? Я не розумію. Я от натискаю shift, і він чи біжить, чи не біжить. От. А, оце йде. А якщо затискати, то біжить. Так. Збір. Так. Стривай. Це будувати. О-о-о! Базовий лагер. Я раптом не у феодалах опинився, а? Там. Де треба? Так, там люди якісь. Стрива, карту. Так. Хаймбен. Ох ти ж йо. Ох ти ж йо-майо! Ви серйозно? А можна якось її... Це тільки отак. Це вся карта. Не... А це що? Ні, це от такий верх-вниз, в сторони не можна. Ну, вона і так не маленька, в принципі. Давай подивимось. Ще їсти хоче. Ну це виживання. Капець. РПГ, виживання, стратегія плюс будівництво. Ви серйозно? Хлопці, може не треба, зупиніться. Показую, який я херівчий, коли сюди потрапив. Що це? Ти над мною знущаєшся, так? Слухай, давай ти... Так, ну від тебе нормального нічого не доб'єшся. Олрайт, каже. Гудбай. Я тільки прийшов, агов, бляха-муха, у мене тільки 5 каменів з собою, які 750 монет. А це не той чувак, який ото є в Австралії, ні, в Новій Зеландії група знімає прикольні ролики. Такі веселі хлопці. Так, от тільки не кажи, що треба вбити когось 10 разів. Чому вони тут? Короче, тут такі... Пішли справити. О-о-о-о! Що це? Квести? Оте я зараз тут... Олрайт. Хто там ходить? Я так не можу повернути. Так. Потисли руки. Послухали гарні історії. Закрили. Закрили. Так. Гудбай. Я скажу тобі гудбай, ти мене не напрягай. Твоя коза? Чувак, у тебе молоток, ти обережніше. Тудун-тун, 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 тудун-тун.
А може ще так? Стій. Та ти видяки, аж пхне. Стій. Туц. Не зупинити його, диви який. Пертий хлопець. Тут. Ви всі такі тут? Коза, з тобою не побалакати. А можна щось вкрасти, а? Це ж РПГ. Десь можна підлутатися, бо я скоро з голоду здохну, а я камні не можу їсти. Ненавчений, вибачте. Я син багатої людини. Це ви, бідняки, можете їсти камені. Hello, хочеш каменю? See you again. Слухай, а давай я тобі... Ти серйозно? Ти мені звичайну палку за 170... Іди ти в сраку, а? Гівна кусок. О, яка жінка пішла, ти диви. Hello. А можна у вас переночувати? Ні. Гудбай, каже. Пішов в сраку. Ти чого там матюкаєшся? Сорі. Давай, блукай. Так, мені каже сюди. Побудувати шек for yourself. Оце? Ви серйозно? Хлопці, це початкова... початкова стадія, ви хоч якісь підказки скажіть, де ставити. Я ж зараз набудую так, що мені погано буде після цього. Та й вам потім. Я ж вам такі рекомендації наговорю. Вам не сподобається. Де? От де мені це будувати? Зберіть флакс, зберіть дерево. Чим я його маю збирати? Так. Де мені його взяти? Ви взагалі не серйозні, хлопці. Ну, так не робиться. Хоча б на початку гри якісь інструменти. Де будувати? А вам тупо пофігу. Ви дали людині сюжетну лінію, дали ціле поселення і кажете, ти там давай, а ми потім підтягнемось. Можливо. Ну я хоч подивлюсь перед тим, як з голоду померти. Бо схоже тут... Хопа! Так, food armor. Віапон. Нема. Нема віапона. Механіки, кажуть. Сам ти механіки. Будівля. Балалайко. Нельзя подивитися. Гірс. Нельзя. Зброя. Нельзя. Армор. Закрити. Їжа. Нельзя. Село. Офігеть. От нащо мені ці каталоги, якщо я не можу зробити собі навіть молоток? Може бути знайдений. Окей. Знайдений камінь. Я знайшов, дякую. Це що таке? Гілочки. Ох, як у вас тут зручно все зроблено для починаючих гравців. Це я... шок-контент. Так, балалайку. Стривай. Не можу навіть зібрати. А... Я все. Я так і помру. Бувайте. Ух ти. Оце кабан, а не кроль. Тихонько. Та як це можна зібрати, якщо я нічого не можу зробити? Це знущання. Ну серйозно, гра симпатична, але взагалі дуже недружні стосунки до гравця. Ну ви могли б хоч щось написати, де хоча б збирати. Та в мене вже є поклад... Ай, маляха-муха. От камені ми можемо зібрати. Педігрі.
Що ти там знайшов? Ще каменів. Сука, вмру багатим. Час брати камінь. Потім мене їм і присиплять нафіг. Де хворост? От нафіга мені оце? Купа каменю? Ні одної гілки. Теж камінь, теж камінь, все камінь. Зробити я нічого не можу, бо нема чим. Мені навіть не дають зробити його. Бо це не предусмотрено. Стренч каже. Так. Я навіть зірвати не можу, в мене руки зі сраки. От флакс. Капець. Я нічого не можу підіймати. Окрім каменю. Я кам'єшка. Сука. Або довбойоб. Або і те інше. Нафіга мені ваш камінь, якщо я нічого не можу з ним зробити? Будівництво. Оце я не можу це знайти. Підібрати його ніде. Узяти той же, ту же сакиру. Ну, красиво, гра красива, я не спорю. Десь узяти сакиру я теж не знайшов поки що. Давайте ще раз по селу. Ну, так то чудово виглядає. Ну, мені подобається. Але якщо буду так вмирати, то бляха-муха. Що ти мені знаки питання ставиш? Хей-хей, те-те-те. Купив мене камінь, а? Не будь гівном. Опа, так. Квест, каже. На тобі квест. Куди? Куди ти мене... Що ти... Знайди... Тра-та-там. Все? Що в тебе ще є? Alright, каже. Це книжки, це гудбай. Це я все тиснув. Тут взагалі нічого не можна взяти. Камінь. Я можу взяти камінь. А тут я не можу взяти. Капець. Так, може в тебе щось повторне можна? Так. Каже, пішов ти? Іди блукай, ти не наш. Ти не місцевий. Уїй! Так, що у вас тут є? Скамуниздити щось, будь ласка. Ну, серйозно. Це не серйозно. О, небо яке, диви. Ну, гра красива. Так. Чого взяти, правда, не можна? Ну, давай, ти зможеш. Не можу підібрати. А в тебе щось є? Та ну, боже мій, я. Мені якось би оце... А як там називається ота фігня? Пресети, ката-та-та, шадоу. Ні-ні-ні, не шадоу. Як же що вона... Розмиття оце. Люмен, що за дізейво, не знаю. Дистанція. Олейч. Постпроцесінг високий. А ну да, я вирублю. Щось стало наче трохи гірше, так? А ну дай. Подивитись треба. На рослинах. Давай так, от десь. А от на цьому кущику і подивимось. А ну, стривай. Опції.
Давай, хай знову. Щось нічого не змінилось. Чи мені то здалося, тому що так темно тут? Хоча ні, так наче краще виглядає. Бляха-муха, це я у баби з дідою в селі. Я вам кажу. Ніколи не брешу. От, зараз вже збрехав. Так, камені, це тривити. Каже, он тобі камені, іди збирай. Опа, тихо. Мушруми, їсти. У нас буде їжа. Ай, молодець. Ой, там якась бійка. Бачите по карті? Стривай, треба мушрумів нахаватись. Боже, як же ти довго збираєш, це пиздець. Вибачте за такі слова. Ти швидше можеш нагинатись? Так, а ну да, я подивлюся, він їх їсти може. О! Знайшли! Так. Похаво. Наскільки? А ну дивимось. Давай ще. Ага. Ага, ага. Так, живемо. Поки що є як жити. Так, атрибути. Збір. О, росте. Все. О! Наситився хлопчик. Давай ми одразу наберемо ще трохи. Так, діло пішло. Я з грибами збираю дерево, щоб ви розуміли. Бачите, так он там? Назбирав трохи. Та оце давай. Воно тут поряд було. Тобто в інших містах його не трапляється. Цікаво. Так, давай подивимось, що у вас там. Каже, йди сюди, подивись. Фонар у лісі. Так, так. Паган, це в нас, яких? Господи, поганці у нас... Вони називають цих старовірів, яких? Язичників поганцями. Це Клосе, кажемо Клосе їм. Там он якась бійка. Давай подивимось. Там хтось когось мордує. Бляха, це ж в мене гриби позабирають, а? Я камень... Ах, ти ж... А що це? Опа! Так, все, бувайте, пацани, я битися не можу. Давай. Уїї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 
бачите, це я втік. Я красунчик. Вернутися треба. Повертаюся. Смерть. А чого це одразу смерть? Ви Діть нафік, яких смертей. Я втік. Так, ти тут? Ев, виходь. Я прийшов. Ти де? Чувак, який мене послав. Я знайшов секретний древній... Не знаю, що там. Коротше, я знайшов. Вернутися. Повернувся. Тебе нема. Підманула, підвела. Ти казала у вівторок, даш мені разів і 40. Я прийшов, тебе нема. Підманула, підмила. Підмила, да. Це вона так і зробила. Можна похавати. Сакира! Сакира, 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 сакира! Не ви серйозно? Лор. Нащо мені ваш лор? І фольклор. Ви скажіть, як зробити собі щось. Так, мушруми. Є. Смерть не... нікуди не подінеться. Ми зможемо. Чи мені треба прийти вранці, коли ти будеш тут гуляти? Ну це ж не серйозно, а? Чувак. Пішов далі. Ти диви який. Кого мені тут знайти? Оскар. Оскара не бачив? Де Оскар? Не знаєш. Розумію, я теж.
Оскар! Вручіть мені. Швиденько. Так, і тут нікого. Так, давайте так. Так у вас точно таке ж стоїть тут. Чого ви не... кажуть... Коротше, я забитий був. Так. Ну, а можна я побудую собі? А у мене нема рослин. А оце я можу. Стривай, а як його? Ага. Так, на дорозі не можна, тут не можна, ніде не можна. А як це в мене нема, що в мене є? Хоч де-небудь, а? Ну, будь ласка. Так, ну дорога, я розумію, тут, наприклад, не можна на дорозі. Але де ж поряд? Падлюки, ну дайте поставити. Капець. Це взагалі не прикольно. Ну що це за приколи? Ні побудувати, ні нічого не зробити. Ви, хлопці, несерйозні. І квест. Прийшов, квест, не здавай квест. Квеста нема кому здавати. Десь там коза мекає. Чувак звалив спати. От ви молодці. А мені що робити цілу ніч? Ти розбуди його, а? Сходи, будь ласка, бо він задовбав. Ви серйозно? Мені тут чекати, поки ранок настане? Я в шоці. Ну, це... Хтось занадто прогнав, коли так зробив. Так, моя невдоволена. Моя хотіть щось робити. Мені до ранку тепер бігати лісами. От ви придумали. Краля, бляха-муха, як він мені задовбе. Тут нічого нема такого. Погано те, що я не можу... Нічого не шкурнув, а? Бачили? Стривай. А ну давай, може тут можна? Ну хоч де-небудь, а? О! Нарешті! Давай, давай. Давай, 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 давай. Роби, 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 роби. Ви серйозно? Це мені от... Ого, а на кого ти такий, цей? Мухоморчик пожарить, давай. О, пішла справа. Що ти робиш? Насаджує мухоморчики. Давай. О, хорош. Ну тоді можна і ранку почекати. А ну стривай. Бачив, який у мене є. О, диви. До речі, я згорю, якщо влізу. Так, готується, так? Roasted. Ще готується. Чи готовий? А ну дай один. Чи ще рано? Ще рано. Ну нехай. Хай горить. Хай палає і горить. Так, а ми ще... Ні, камені мені не треба. Чи треба? Ні, не треба. Я парубок моторний. Опа, я можу зривати кущі. Оце я дав. А це не борщоголов? Це у нас що? Ну. Ти диви, яке гівно. Так, стій. Харвест, майже качнув. Так, ну ще що є. Ну той колхоз, я там був. Олені бігають. О, я можу збирати. Ура, я прокачав. Але не все. Так, давай, це теж.
Опа! Чорнослив. Ягоди пішли, та все, аби зима не настала, виживемо. Нема надії тут на розробників, вони навіть... Дропбек, все, я повний, капець. Срака мотика, дайте мені зробити хоч щось. О, там якась будівля. Нічого, ми туди дійдемо. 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 Так. Ранок коли буде, хто зна... Каже, тап натисни. Натиснув. Так. Популяція. Грибочки. Так. Нікого з моїх нема. Угу. Так, журнал, давай. G. Трек можна поставити. А ще мені додому піти. Так, стривай, це по... стривай. Карта. Ого, тут заруби йдуть, диви які. Ух, нічого собі, бандити. Бандити. Кругом бандити, а? От що робити, коли кругом бандити? П ми бачили. Що там ще є? Інвентар я відкривав, будівельну відкривав. Ігрік. Поки що нічого. Зброї нема. Так, це. Так. Расти. Бері. Ра-та-там. На полях ще можна знайти. До речі, ти проголодався трохи. Мушруми ми знаходили. Що тут ще тут? Хочеш мені сказати? Стій. Це ми вже бачили. Давай. Отак от. Бляха-муха. Треба було оце з'їсти. О, нормас. О, ранок, все. Зараз той попрокидається. Що там з моїми? Не згоріли? О, готове. Не треба підпалювати, давай. А зруйнувати його якось можна потім? Ну, серйозно, його можна якось прибрати? І сейм був. F, каже, давай. О, нормас. Все. Пішли. Чувак, ти виспався? Виходь. Задовбався тебе шукати. Так, це я не можу. Гівно таке. Тут простий квест, не можу виконати, вже півгодини пройшло. Дуже недружні ставлення до ігрока. Побіг. Виходь, кажу. Я тебе в лице дам. Виходь. Де ти шкеришся? А? Де він? Ранок починається. Хтось на роботу не прокидається. Вилазьте. Бляха-муха, як хочу квест дати. Ви задовбали. Ну си... Це якийсь капець просто. Так, що там було? Давай спробуємо інше завдання, бо цей... Давай, трек. Побудувати, каже. Давай, будувати. Що мені треба? Шак, давай. Пішли, я знаю місце, де можна по... Тривай. Байдуже де? Нікуди не треба бігти? Там якийсь знак оклику. Тобто питання. Так, давай, мені оце. Я побіг. Хай розсвітає поки що. Так, десь я тут будувався. Тут своїх заборів понагородили. Так, десь тут. О! О! Зараз вам буде. Бля, ви серйозно? Мені оце також не доведеться обходити. Це не серйозно. Ну, претензій до графіки в мене нема. Ну,
влаштовую. Є навіть намного гірше, ніж ця. Бляха-муха. Я вас ненавиджу, це хто придумав. Серйозно. Так, накидали. Зараз я себе забудую, і хрін звідти вийду. Капець, це просто бляха знущання. Але мені цікаво, що там буде далі. Нащо я спитав, що там буде далі? Хамуха. Тут точно можна було до ранку будувати. Ай. Все, в мене не вистачає матеріалу. Ви серйозно? Давай. Чого не вистачило? Скажи мені. Що мені не вистачило? Гілок? Чи оцього? Флаксу. Мабуть, флаксу мені не вистачило. Гілок нема. Треба десь збирати. Так, а ну стривай. Давай спробуємо ще раз знайти того чувака. Чувак, вже ранок. Виходь, прокидайся, скільки можна бедикувати. Новий день почався. Сіляні, тра-та-там. Нові квести. Та мені б хоча б старий здати, бляха. Ви там спите десь, а я маю бігати ночами. Та пішов ти, сраку. Хайкає він мені. Воно прокинулось і пішло. Слухай, сюди йди, а. Гівно таке. Я виконав. Диви. Ша. Так, мені якусь дали книгу. Окей. Давай подивимось. Новили знання. Все. Це все. Побуду. Так, стривай, що в тебе ще там? Чимось допомогти? Квест додан у журнал. Знайти місію Мечанчар. Та-та-та, плюс 3. Так, я так розумію, я набиваю собі довіру. Привіт, Скайрім. Так. Ага. Так, а ти хто? Ти чого тут блукаєш? А ну стояти. Ну нехай. Так, людей багато, квестів мало, так. Так, олрайт, каже. Так, в мене є книга. Чувак. Ну, от ти, бляха-муха, та як мені це зробити? Він скупляє тільки це. Ай. До речі, що за книга? П, каже. І що? Це прокачка? Не зрозумів натяків. Інспект скрін. Що далі? Що мені з цим робити? Ти мені скажи. Можна використати. Давай, можливо, це щось прокачує. Давай силу. Можна так. Ця книга дала мені силу, так я розумію. Інвентар. Ага. Живлення пішло. Вони ще й лікують. Капець, серйозна штука. Побіг. Бачите, мені не дають нічого зібрати з того, що мені треба. Тут десь флакс різ,
мабуть, з тієї ставосі. Я не можу, тому що це, мабуть, належить селу. А просто не можу зібрати. Щоб добудувати, мені треба... Ну, 8 флаксів, будь ласка. Або пішов нахер. Спи на полу. Опа-па-па, це хто в нас? Ти в нас хто? Дерево. Ну нехай, мені... Прокачав. Я ж прокачав? Ага. Окей. Я думаю, мені поки що вистачить. Дякую. А це хто? Сейдж. Сейдж каже. А ти хто? О, флакс можна зібрати. Мабуть, то належало до тієї... Як його? До того села. Я не міг рвати, бо воно їхнє. Так, стривай. Викинути. Мені 8 треба. Так, це що? Сейдж. Яроу. А що мені стільки каменів? Дайте мені... Ось це мені треба. 3. Окей. 3 є. Так. Це ми теж беремо. Чого воно не стакається? Ну це дичина. Це якийсь дурдом, якщо чесно. Це камені мої. Камені мої. О, стривай. Капець. Серйозно. Хто це вигадав, а? Я б тобі по руках надавав за такі приколи. 4 штуки ще треба. Десь узяти. Десь мені нарвати, треба їх узяти. Це хто? Pillow Sticks, що це таке? Та бляха, муха, дерево. А ти у нас що, те ж саме? А ще є трава? Так. Камень, камень. Не потрібно. Оп, стіп. Сейдж, ні-ні-ні, мені флекс. Флекс дай. О! Плюс 1. Ви серйозно, бляха-муха? 1? Це за знущання таке. Так. Та ще один. Капець. Давайте, ще 2 треба. Так, ну це виживалка така, щебе, собі. Давай ще оцей. О, нормас. Пішли. У мене є шалаш. Уже добре. Що я роблю? Дай, не стривай. Все? Ну, я понатискав, що далі? Ура! Плюс 200. Так. Так, це спати. У мене є сундук. Нарешті. Давай туди все це лайно. Так.
Каменюки ми потім позбираємо. Оце хто йде? А ви не бандити? Prepare to die. Don't even think about reaching for the third traveler. We outnumber you. Це якась, мабуть, місцева охорона. Так. А куди мене взагалі послали? Нахер. Мляха-муха, хлопці пішли. А тут бандюки. А що мені з ними робити? Вони ж мене бити будуть. А ті вже втекли. Ага, почув. Вон він, диви. Та зараз, ага, то не я там. Рятуйте! Міліція! А нащо мені такий квест давати? Стривай. А що мені там треба? Забрати щось, так я розумію? Ух ти ж! Ну давай, відманюємо. Іди сюди. Ух ти ж! Капець! Щось треба забрати чи що? Я не зрозумів. Тут нічого нема. Все, я пішов. Так, мене нагнали. Так, не стріляє? Не стріляє. Check broken card. Як мені його чекнути? Ах! Ах, друга стріла. Ах! Нормально напихує. Я в рослину вперся. Та ти серйозно? Через кущі не можу пройти. А тут хто? Вказано, що тут хтось є. От там. Я візьму. Ти не проти? Он вовк гуляє, диви. Ку-ку. Ауч. Та біжи. Давай, за мною. А він передумав. Та що ж ти будеш робити, а? Все, стріла в голову. Капець. Так і скінчились наші пригоди. Це жестяк. Що ти робиш? Уїй! Все забрали. Що це таке? Та ладно. Нарешті я можу крафтити. Флакс, дерево, камінь. Давай. В мене все було. Колись. Так. Флакса мені трохи не вистачає. Так. Що ми можемо? Можемо це зробити. Дамаг 15, дамаг 18. Треба камінь ще один. Швидкість сотка.
і 78. Насять імпакт, стабільність. Факел, до речі, непогано було б мати. Щоб вночі бігати. Так, камінь. Де мої там 9 каменів? Я кидав. Якщо хтось взяв, капець вам. Давай оцей. До чого я дожився, а? Так, камінь, палка. А, я роблю, все, нормально. Думаю, чого, куди поділося моє усе? Флакса треба. А якщо я відійду, можна? Він сам зробиться? Схоже, ні. Оп, а ну стривай. А, треба стояти. Капець. Так, сакира в мене є. Інвентар. А куди? Ні, давай сюди. У перший слот. Тепер мені треба флакс. Ні, ні, не це. Це камінь, я вже вивчив. Так, ще є, давай. Бо вони потім зникають. А, це мені ще не будемо брати. Так, все, сага тільки залишилася. Так, нема більше. Стривай, у мене ж є сокира. А-а-а, зараз я вам нароблю. Так. Не знаю, на що я це взяв, але хай буде. Давай. О, ти ми ще й лазити вмієш. Капець. Ти серйозний хлопець. А ну давай. Тепер ми можемо рубати, ти диви. 5 штук одразу. Оце все, діло піде. Так. Факел, роби мені факел. Так. Є. Давай сюди. Дощики. О, диви, як там йде дощ. Диви туди. О, це захист! Нічого собі, я можу захищатися. Диви прикол. Ну, гра реально прикольна, красива. До речі, ми зараз помремо з голоду. Так. Що у нас там ще по завданням було? Новий будинок. Побалакати з кимось, давай побалакаємо. Поки вони всі не порозбігались. Та ти... Ну перестрибни, ну ти ж не серйозно. Ну, графоні тут класний. Хоп, давай, давай. Але доробити їм би не завадило, ти як... Хопа. Сакирою, хочеш по чайнику? А, прибери зброю, точно. Та нема в мене... Ах, ти ж пляхамуха. Сховай. О, молодець, все. Так, не з тобою, так? Треба побалакати було, точно. Мабуть, з тобою. Уй, ти молодець, я тобі нічого не казав, а ти молодець. Новий квест. О, серйозно? Давай, вдалого дня тобі. Та відпусти вже мене. Так. Опа, щось дав мені. Репорт каже. Бандаж розблокувати. Так, стривай. Тут ти гуляє. Тут ще й треба читати, що вони кажуть. Ну,
графа мені подобається. Навіть те, що тут... Як його? Трохи заморочено. Теж нічого страшного. Але от то, що нема підказок нормальних... Та не тебе. Опа, в тебе ще якийсь квест є. Стривай. Так. Понабирав я. Давай ще. Логінг камп. Та стривай сюлейте, каже. Давай ще оцей. Так. У мене ще одна людина десь гуляє. Де ти? Каже тут. Тут нема. Жінка? Доброго дня. How can I help you on your journey? Take care. Так, ще... Ага, віддати тепер. Тримай. Ура! Я зробив. Так, ага. Покращили взаємодію з ними. Так. Пакелшак. Реноме. Реноме. Так, це все ми подивилися. П'ять дерева. Сім бері. Саме чому похавати. Так, а що він... А, стривай, ось ще гуляє одна. Іди сюди. Поки ми тут, давай женихатися. Та постривай. Побачимось, каже, пізніше. Так, я нахапав тут квестів. Так, мені посилає... Туди. Але стривай. Тут щось гуляє. Хто це? А ну, іди сюди. Хто б ти не був. Де ти там? Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ні, не це. Уй! Ти? Good to see you. Готовий присоєднитися? Так. Що? Так. Ага. О, я набираю собі людей. Та стривай, куди ти ламанувся. Так. Та ні, не гудбай. Не хоче, нічого не хоче. Може я тобі чимось? Олерайт тільки каже. Так, тепер у мене там десь... Чого над ним горить ця фігня? Він ще зайнятий, ну нехай. Так, давай. О! Будеш воркером? А як тебе призначити сюди? На Harvest... Ага, Delivery. Це в нього? А мені? Капець, коротше. Так, той пішов, цей пішов. How can I help you? Підеш до мене? Ну давай.
Побалакали. Ладно, побачимось. Так, треба було жінку брати. Так, чувак там гуляє, до речі, де мій другий? Той в лагер пішов. Сітизен. Так. Стривай, стривай, я аж зацікавився. Так. Розблокувати. Кокфутен. Ооо. 4 з 5. А куди це? Стій, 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 куди? Вон там. До тебе? Ні. До тебе. Дерево, бляха-муха, зараз. Я туплю, вибачте. Так. Дерево. Опа! Лакс я візьму. Ви ж на мене не там, не того? Не ругаєтесь? Бо є ігри, якщо не там зірвеш, то хана тобі, хлопчик. Ще є флакс? Я щось не бачу. Так, це не можна зібрати, це, мабуть, їхнє. Так, вже їсти хоче. Скоро помре. Хоча б квест дати. Тільки не кажи, що ти зараз спати підеш. Де ти, гівно таке? Наверх пішов. Стоять. Та ти диви, який швидкий, а? Так, це не воно. Оце. Воно. Чи це воно? Закрий це. Так, комусь ще треба допомогти. Я зараз тут усім допоможу. Ой, я, кажись, помираю. Так, їй треба позбирати оці приколи, я просто хочу протикати, що вона може мені ще надавати. Грибочки їсти хочу. Не помічається ніде їжа. Хоч де-небудь є. Ми зараз сканаю нафік. Там в животі вже бурчить. Краля я не здожену. А що це таке? Це, мабуть, ремонт. Так. Так, а це що в нас? Так, давай у хату, перекинемо все. На що я його собі збираю? Так. Мені б грибочка якогось захавати. Стій, падла, я їсти хочу. А вон ти де. А ти... Курва. Стоя. А, де ти? Я тебе... Читер. Та... Капець. О, давай. Поки не вмер.
Так, трохи підкріпився. Так, давай цей. Ага, ще оцей. Так. Мені цікаво, ті, що ходять там, що я понабирав, вони не помруть? Бо загубити так, ну не дуже. Дедвуд. Мертве дерево? А, все, зрозумів. Дедвуди мені не... Хоча давай. Дедвуди давай. Так. Що це у нас? Камінь, да? Ні, дерево. Так, давай ми одного притопчемо. А де моя хатинка? Десь тут була. А, бачу. Ага. Так, давай. Оооо! Стривай. Капець тут можна робити. Давай оце. Тут по-серйозному зараз все буде. Які матеріали? Каменя, каже, давай. Каменя це... нема. А, он є, що я туплю. Ні, не вмирай. Так, ще один. Тут був, я бачив, тут був. Я бачив. Камінь, камінь, он мій. Все моє. Та бляха-муха, та мої 9 були. Хтось вкрав, а? Ну ти диви, що за народ? Камені тирять. Що таке? Давай. Чіпляй. Що, все? Що ти робиш? О, давай. Похавати. 4 дерева треба. Так, ми там не помремо? Ми помремо, якщо не з'їмо. Так. Це ми не зарубаємо, треба щось. Простіший варіант. 2, 3, 4. Все, докинули. Давай. Це нехай горить. Так. Щось там через ігри каже. NPC. Едуард Ілія Дізрантлет. Кудись там. Це все, що в мене було, так? Журнал картам. Таб. Народ. Та йди сюди, а? Де ти там? Працюй, іди. Ти нормальний? Так. Ти теж давай. Готувати, делівері, крафтинг. Джоби, давай, пріоритети по джобі. А, як хавати, то ти прийшов, да? От ти молодець. Так. Що з тобою? Ти теж такий же самий, от ти... Я в шоці. Скільки ти хиляєш, до речі? О, нормас. Мені подобається, давай ще.
Так, я тобі залишив один, бери. О, діло пішло. І давай ще один. Що стоїш? Працюй. Ні, нехай тусить. Тож мені треба. Стривай. Я хотів виконати ту місію. 50 монет дадуть. Пішли наваляємо. Іди сюди. У мене сокира є. Бляха, я не під. Що там знов таке? Що у вас трапляється? Це хто? Ти ж охоронець, ну допоможи мені, гівна кусок. Ой! Та диви, я влучити не можу. Ай! Ай. Капець. На ровному місці. А той, бляха. Та йди нафіг. Зарубав. Той не дереться, цей дереться. Я зараз повернуся. Давай. Та воскресіть мене, будь ласка. Уїй, магія. Грибочка нема. Чого ви їх не збираєте навіть? Все там залишилося. Так, давай. Що там треба? Мені ще одна сокира треба. Так, на крафт. Дерево треба. А ну, стривай. Та ти диви, а? Одного не вистачає. Так. Це ж не серйозно. Серйозно, це не серйозно. Капець якийсь. Та нащо мені ваші камені? Бляха, муха, важка. О, дерево. Нормас.
Може чувакам зробити, а? Що вони ото? Давай заодно накрафтим. Може той буде робити, а? Зараз подивимось. Так, давай. Ти бляха-муха. Анімація не пройшла і все, капець. Так. Ти в мене що? А, флексу нема. Не виріс. Сука. Погано. Дуже погано. Та де ти шмендрешся? Та давай! Я там майже здолав тих. Через анімацію удар якесь гівно, правда, було. Так, категорія у нас яка? В'японці. Раз, два, три. А ну, йди хто-небудь, попрацюйте. Агу. Як вас там покликати? Не те. Тап. Крафт. Аго. На першому місці, давай. Працювати йдеш? Пахую. Так. Що ми там знайшли? Якусь фігню. Так. Крафтити він не хоче. Отак от. Збирати вони не хочуть. Теж не хочуть. Давай, може, друге хоча б. Їм пофігу. Капець. А, що поробиш? Так, факел давай. А у мене на факел нема, тоді не треба. Так, це мені. Зараз їм спробую роздати. Може зі мною підуть? Було б непогано. Все, так? Угу. А ну йди сюди. Побалакай зі мною. Де твій інвентар? Це твій інвентар. Давай тобі тримай. Так, тобі те ж саме. Інвентар. Є. Так. Так, як зрозуміти, хто ти в мене хто? Опа, дістав. А так? Працюю як солдат, працюю як стражник. Солдат чи стражник охороняє? Солдат зі мною ходить? Ти зі мною підеш? Мабуть так, а ну давай. І ти як зі мною, давай. О! Хлопці, а ну! Пішли зі мною. Там є братва якась. Хе-хе. Зараз поздоровкаємося. Вийдете чи ні? Давай. Давай. Пішли. Зараз треба прояснити декому. Хто ми такі? Так, фоллоу. Давай за мною. Що ви там застряли? Забор? Давай. Маунтин Блен на мінімалках.
А де ці гівнюки? Тобто мене завалили і спетляли? От ви говно, а? У мене гроші були, капець. А, кажу я вам. Так, сказати... Ага, а що тут ще є? Нічого більше? Так, камень. Там ще вовки були. Стривай. А ну. Так. А ну, стривай. А вони не збирають, так? Тільки готую. Ну, нехай. Тоді я позбираю. Так. Я от не знаю, треба їм їсти, бо я щось не бачу, щоб їм потребували їжа. Капець тут повиростало. Так, давай підхаваємо трохи. А, це треба віддати? Так, чого він... Ага, бачу. Сирі погано роблять. Угу, треба готувати. Ну, зараз накинемо. Та як... Ай, господи, він там ще щось зібрав. Дерево. Ну, нехай. Ви побачили, да? Позникали всі хлопці. Давай ще оцих візьмемо. Скільки в мене? 6, 8, 9. Давай ще. Так, мене засейвило трохи навіть. Ого, все, пішли. Навіть побігли. Так, хлопці зі мною є. Ми вже банда. До речі, треба закинути одразу, щоб готувалося. Така банда при дорозі. Так, давай сюди. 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 Так, ти, боже мій, давай, це чіпляй. Так, є. Є. Все, нехай палає. А не те натиснув, так. Опа. Не краще йде його їсти. Угу. Так, хлопці прибігли. А, давай. Стійте, штанішки заберемо. Бо вони треба по сюжету. Та, я біжу, я вже навіть деякі квести поробив. Так, де він там? Стоїть, мій хороший, давай я тобі. Hello, тримай. See you again. Це кому? А де він? Десь там, каже. Та ви сир'йо? Ви серйозно оце? А що у вас є? Так. Шапочка 20-59. Бері джем.
Стеххорс. Не треба мені. Дякую. Стривай. А мені то... Може відремонтувати? Відремонтувати можна? Ти чим займаєшся? Бандаж. Так, ох ти ж йоханий баба. Так. Так, що ти мені тут надавав? Стривай. Капець просто. Ой-ой-о. Айгур Фуле, кажу. Знайдіть там Айгур Фуле. І ні в чому собі не відмовляйте. Капець, це серйозна серія. Я в шоці. Так, а можна відремонтувати це гівно? Тільки це. Угу. Подивитись навіть можна, що саме. О! І що це? А чого? Покинути театр, не знайти карту. Ну окей, а далі що? Що мені з цим робити? Як я там нажимав? Не те. Це? Так, готата, довбиняка. Нічого цікавого. Тут ми все подивилися. Генерал те-те-те-те. Будівельні. До речі, будівлі там капець, скільки ще можна побудувати. Під замком, під замком. Сушильні. Логінг кемп. Це для дерева. Тентований. Такий. Це для бро... Для цих. Ух ти ж, йохане. А в мене такого нема. Ну давай. Так. Це. Раз, два, три, чотири. Так. Та що ти робиш? Де ти там? Та не ведися, то ну... Ой, капець, а. Так. Ті познімав. Нові. Є. Давай, підхилимось. Кабзда. Що, згоріло нафіг? Пережари. Що ти будеш робити, а? Згоріла їжа. Так. Не поїв трохи. А як воно? Довго воно? Та відійди ти, а? Їжа згорить. Опа, давай сюди. О. Готовий. Давай наступний. Готово. Нормас. Все, пішли. Так. Каже, туди аж. Тільки не спи там десь. Оце я ламанувся, а? На грибочках.
Хлопці не встигають за мною. Так. Далеко мені? Майже. Ти теж у такому паскудному місці живеш? Ох, тут залагало яка. Навіть птиці у повітрі зависли. Оце ти мені набалакав. А що в тебе є? М'ясо, дерево. Це ти продаєш? Угу. Карпентер. Використовую для будівлі городських структур. Так же як зброя, а ти? Для будівлі або крафту. Жесть. Так, а ти що можеш? Книжка. Фармінг. Анімал. Дворучна. Одноручна. Бонуси для кидання. Щити арчері. Капець. Фуд продукціон. Крафтінг. Давай. Це у нас що? Крафтінг. Ну давай на крафтінг. Можна? Не можна. А на що можна взагалі? Так, це щось було там. Підгрузили трохи. Так. Віднести книгу. Ага. Вовки, бачу. Страва, на що ти мені з тобою ще? Чим тобі допомогти? Нічим. Файн, каже. Ну, файно. О, флакса я візьму. Так, мене хлопці стережуть. Там, давайте. Так, є ще? Тихо, спокійно. Та на що я айнла? На те, що треба було. Давай це ще. Не те. О, флаксіка. Він зараз йде усюди. Просто усюди. Це ми заберемо. Каміння нам не треба. Давай. О, каже, диви, як я. Так, грибочки там були по дорозі, я бачив. І флакс. А мені грибочки ще влізуть? Та лізуть наче. Так, а ось і вони, мої гарнюні. Живемо стуто на грибах. Так, 4 є. Дощик пішов, ой, ще повиростають. Як добре. А куди це взагалі, а? Туди-сюди, каже. Окей. Серйозна гра. Я думав, тут все буде простіше. Просто граф у Робін Гуда схожого, там нема таких заморочок. Так. А він буде так працювати, цей костер? Так.
Бо в деяких іграх, якщо дощ йде, нічого ти не пожариш. Дерево. Давай якесь. А в мене... А нема в мене сокири. Це можна викинути нафік. Так, камінь забираємо. Грибочки поки що портяться потроху. Давай там, мабуть, все сюди. На сокиру треба було... Що там? Дерево. Бляха-муха. Ну, серйозно. Під дощем оце дерево збирати. Так, це не те. Отут мають бути. Давай. Два. Ну, хоч не по одной. Чотири, так. Тихо. Розбушувався. Та заспокойся ти. На що ти його б'єш? Сім. Погано. Вісім. Та от пошуткував про одне і все, і пішло. Десять. Давай запасних. Та який камінь? О, боже мій. Знов камінь бере. А ні, дерево, все нормально. Так, давай, сокиру мені треба. Так, давай мені роби сокиру. Швидкість у нас є. На що я собі книгу тягаю? А, віддати треба. А факел 2. Два флакса. Ну, зараз там я викладав. Добре. Два флакса. А якщо я їм дам? Давай 6 візьмемо. Так, а ну, стривай. Давай один. Зараз спробую дати йому одразу. Хай підсвічують. Так, я собі так не можу, да? Давай, так. Чи стривай? Та йди сюди, куди ти пішов. Я. Інвентаря. А, я собі скинув. Бляха-муха, дурень. Так. І тіка одразу, ти диви на нього. Тримай. А ти факел не достанеш? Ну, дарма. Що я роблю? Та куди ти лізеш, господи? Давай ще один факел. І потім ще один. Кожному по факелу. Чому сюди не можна? Давай я собі. Так, усім зробив. Добре. Давай тобі теж. Я що ти поміняю? Йому пофігу. Так. Кудись біжить. Це моє. Я скину. Давай сюди. Та й відійди нафіг. І дубинку. Так. А мушруми? Та вийди та, ну, що ти за людина? Я, давай. Підпалю. Все, готуйтесь? Я пішов. А, вони ж зараз спать полягають. От ти бляха-муха. Давай ми теж. Так, і що?
раночок. Це добре. Готово. Готово. Застряг. Теж готово. Нормас. Так, все. Біжимо до тих. Де вони там? Капець, зайці носяться. Де ти пішов? Ага, бачу тебе. Так. Тримай. Так, плюс, плюс, плюс гроші, плюс, ага, ще щось, плюс. Hello, тримай. Так, а ти книги, ага. Що ви там надавали? Якусь фігню. Нічого цікавого. Побалакати знову з кимось. Давай побалакаємо. Де він? Он він. Ген? Та ти можеш не... Та бляха-муха. А? Ага. How can I help you on your journey? Так, куди? Стоямба. Та стояти. Так. Ще щось. Тут хтось. Шо-шо? От там, каже. Ага, бачу. Та ви мене зараз заганяєте. Кучами квестів. Так. Ну-ка. Побудування в нас... Нічого собі. Оце не відкрилося, оце б повідкривати. Залізо. Капець тут, серйозна тема. Оце ще. Охо-хо. Я думаю, гру я подивився. Я хочу зараз бігати. Так, квести ми повиповняли. Кудись пробігтися. Тупо по дорозі. Так, до речі. Все, побігли. Давай. Біжимо, біжимо. Тум-дурум-дудум. Так, вони за мною, за мною. Може, до замка піднятися треба. Бо поряд гуляли, а туди не заглянули. Аж цікаво, що там. Дивно, що не можу лука робити. Так, але можливо, то вже якийсь інших будинках. Це що в нас? Ух ти ж, йоха ти ж. Стривай, стривай, стривай. Давай. Та. Давай так. Я виклав дубинку. Ох, їх там багато. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Пішли, пішли, пішли нафіг. Побачили. Та бляха-муха. Ай! Хто? Сука, лукарі! У одиниці! Серйозно!
ты ж! Ага. Хлопці, вшиваємось. Капець, тут банда ціла. А що вони там? Рубашаться? Я не бачу. Сходив один, подивитись. Де мої чуваки? Все? Прогулявся один до лагер. Вон вони стоять. А де ти? Вказано, що тут. А де мій інвентар? Капець. Козли! О, стріла торчить. Знайшов стрілу. Я в шоці. А де мене загамселили, а? Це камінь. Я тікав від них сюди. Так. А як мені знайти свою? Де я вмер? Так, хлопці у лагер. В лагер забігли. Лагер — це таке пиво. Так. О! Травмовані. Ну нехай там будуть. Так, а ми підемо прогуляємось далі, нагору. Козли, зарубали. Там якийсь по них урон поганий проходив. Один, три, бо там я топориком по десятці робив тих бандюків, а цих якось взагалі дуже погано. Так, що тут у вас? Кажіть. Можна залізти взагалі сюди? Ха, каже. Так. Цікаво. Всередині рости? О, бери. Отре одразу. Так, нічого собі стріла. Куди можна по... Нікуди. Мабуть, треба колчан якийсь. Так, що ви там, хлопці? А, все нормально. Так. Давай з собою похавати візьмемо. В дорогу. Ми вже навоювались. А ніяк, так? Ага. Туди ніяк. Так, давай бідемо. Так. Сюди, мабуть, було б якось пролізти. Лише вход має бути. Нащо лізти через це, коли можна пройти через ворота? Так. Ха, каже. Стривай. О, не лізе. Може там, де є? Забарикадували. Якийсь лагер, а як туди потрапити? Ой, він не перелізає ніде. Ага. Ага. Цікаво. Забарикадувались. От паскудники, а. Ха, кажу я. І не можу нічого
Опа. Стас, срывай, давай, ты можешь. Ну давай. Капец, а. Тут перелізти. Фіга там хавкає. Ух ти ж, йо-моё. Ну і йди в сраку. Та не їсти, а в сраку йди. Так. О! Магія. Так. Де ми? А по карті воно якось тільки як замок, так? Якщо я не добіг, то я, скоріш за все, нічого не побачу. Ну давай сюди. Мені заганяли, то побалакай, збігай туди, збігай сюди. Давай. Ну біжи, я кнопку автобігу натиснув. Ох, приємно, коли не треба ручками. Ще б можна було дивитися по сторонах, але нехай, то таке вже. Так, бандюків оббігаємо. Чи то там тварини? Мабуть, тварини, бо... в лісі. Як же ти далеко живеш, капець? Олені, олені, не бриті і не голені, пострибав. Так. Ще одне селище. Дома нормальні розвалили, бачу. І живуть у якихось халупах. Народ, ви чого? Що хто? Пастоу. Окей, пастоу. Майже фастоу. Та тут завдань. Та тихо, відстань від мене. А що в тебе є? Оу. Ще надавали, так? Так. О! Наша тема. Нормальний будиночок, одномісний. Так, де ти? Я тебе шукаю. А он ти де? Good to see you, my friend. Ти срати йшов? Ну вибач. Так, тримай. Я щось розблокував. А ну покажи. Так, на стріли я знайшов. А розблокував я... Workbench. Ага. Прикольно. Що тепер? А, тобі треба... Ага. Так, що там ще давай. Каже, побачимось. Тобі я можу чимось допомогти? Окрім як вмерти? Каже, давай туди тепер. А там хто у вас? Якісь вовки? Хоп. Хопа. Та що ти на нього лізеш? Давай, побіг. Веденько, як біжимо. До речі. Ягодки портяться. У. Так, там вовк. Треба обійти, бо в мене нічого нема. Так. Куди я взагалі? Та ви серйозно? Чкурнув, так чкурнув. Розблокувати Wooden Quartz Staff. 10. Так.
Так, а на що я туди біжу, а, взагалі? Хто мені сказав? О, так я там був. На що я це відмітив? Давай сюди, на що я туди побіг? О, на дорогу і вниз. Капець. Я ж хотів погуляти. Підемо по дорозі. Будемо бігти, поки є сили і ХП. Так. Чого ти мені постійно наближаєш так сильно? Та, ну ти мо... Ой, біжи, коровай, а, давай. Натискаю пришвидшитись, він зупиняється. На автобігу це не працює, мабуть. Так, до цих ми заходили вже. Там річка тече. До речі, втопитися можна? Цікаво ж подивитись. Хопа. Хопа. Так, а це що у нас? Часник. Їсти можна? Не можна. Нафіг тобі. Ого, сумка. Так. Це в нас що? Рівер. Ще щось знайшли. Так, халупа чиясь. Ріверіт, окей. А де тут хто? Є хто вдома? Виходьте. Хо, каже він. Так. Опа. Опа, опа. Тікаємо, тікаємо. Позаду хтось є. Хто там був? Хто там? Я нікого не бачу. Що в тебе є? Рибасик. Окей. Дерево. Ага, гілки. Так. А кого ми там злякались? А, вовк, все. Зрозумів. Та, о, тут побільше деревуха. Диви. Прикольно. Ну, зайти не можна, я так розумію, бо не моє. О! Сержант, ніяких проблем, все нормально. Іди гуляй. У вас тут серйозне таке поселення вже. Корова. Так. Та потім. О, свинюшки! Капець, хрюшки. Та тут нормальне поселення, скажу я вам. То гори? То гори. Я думаю, то замок такий. Нічого, думаю собі. Ух ти. Доброго дня. Що у вас? О, можна продати. Продати. Це в мене що? Simple Arrow. А у тебе? Pickfolk. Прикольно. А це не візьмеш? Не візьме. Ага.
Well met, traveler. Take care. Не хоче, нічого. О, а що з каменяками? А, ну тут вони так і є. Я згадав, тут великі камені так і малюються. Ну, непогана тут деревуха така. А, тут траву забили. Забули. Та й забили, схоже. Вибачай, ну давай, гуляй. Так. Куди ми прибігли? Так, там ще є. Туди ще можна. Ого. Стривай. Побігли сюди. Там хтось жив. Бляха-муха, там лагер бандитів. Нащо ти так наближаєш до мене? Капець, мені сюди. О! Ага, я не можу бути поряд поселення. А тут можу. Тільки не вбивайте, я грибочки збираю. У мене нічого нема. На що з собою тягаю? Пішло нафіг. Все, побігли. Давай. О, там капець вовків. Звалі. Все, звалив. Добре, що вони швидко відстають. Музичка тут нормальна. О, дерева ростуть прямо на очах, диви. Кущі. Магія. Ну, локації тут прикольні, мені подобаються. Красиво, дуже красиво. Як же та гра називалась, де треба було вирощувати, а? Тобто вирощувати, будувати своє королівство. Так, і по дорозі... Давай. Туди ще кудись можна. Що там? Річка. Ну побігли. А давай глянемо. Веденько тільки. Так. І куди? Так, ще бандитські. Мене та загамселять. Ага, давай туди. Мушрумчика. Похавати. Опа! Я пристрибнув. А, пішов нафіг. Опа! Я бачу вас по радару, у мене середньовічний радар є. Це якась каменоломня. У вас тут серйозно, хлопці. А локації можна домалювати? Не можна. Погано. А що це? Я можу це використовувати, ого. Так. Водичка.
Так, втопитися не можна. А це, мабуть, глина. Айрон. Оооо, залізо. Так, ну текстури тут, явно проблеми якісь ще є. Та тут бігти ще й бігти, капець. Ну, карта не маленька. Там щось можна було зібрати. А це що в нас? Мада. Ого, грибочек, стривай. Оце мушрумчик. Щось не допоміг. Але серйозний, ти диви який. Ну, о, мости. Куди веде? Там ще далі щось є. Соковита кавуна. Ага. Звідти і туди, каже. Так, там бандюки, скоріше за все. Так. Звідкись і кудись. Ну да, бандюки там. Підемо до того моста. Так. Камень. Так. Непоганий такий місточок. Там ще щось. Ух. Давай подивимось, що це таке. Якесь поселення. Так. Пускають чи так? Як із замком, подивитись тільки. А, пускають, нормально. Тулмаркер, каже. Не можу я тулмалкер. Так. Що у вас тут? Колишні залишки розкоші. О-о-о! Чувак, а як ти це зробив? Ти це як зробив, скажи мені? Он то як? Це ж треба було, а? Ти що, сліпий був? Як до неї тепер дістатись? Чуєш? Чувак. Ти розумієш, що ти наробив? Оце що таке? І пішов. Закатом любуватись, а? Стоїш тут собі, любуєшся закатом на озері, красиво все. А оце хто буде прибирати? Я для кого тут? А? Кого я питаю? Бля, я думав, ти вже літаєш. Він літає? Ні, він ще не літає. Ой, господи, а? Куди я прийшов? Так. Замків я більше не бачу, крім того одного. Ну, нехай. Я думаю, на цьому досить. Награлися в цю гру. Подивилися. Вона довга. Можна залипати. А я на цьому, мабуть, все. Дякую за перегляд, хто до цього моменту додивився. На все вам добре.